Добрий день всім! Хочу розповісти, як ж ми подолали кашель, який зараз просто розповсюджено у всіх. І так як я мама, дбаю, звичайно, про своїх діток, про їхнє здоров'я. Це на першому плані, про свого чоловіка і про себе. Дуже давно я вже задумалась над тим, що натуральна продукція, трави, соки саме трав, це саме корисне. І що ми використовували? Це, звичайно, бетулін, який ми взагалі п'ємо на постійній основі, підтримуючи свій імунітет. А коли приходить якийсь запальний процес, це дуже легко подолати. А ще екстракт лопуха. Лопух завжди відомий своїм і не тільки допомогою шлунку, а ще й запальні процеси він забирає. Ще й вітамінів додає. Також екстракт плюща. Він дуже корисний для горла і для дихальних шляхів. Ще ми пили екстракт обліпихи, щоб додати собі вітамінів, тому що всі оці хвороби, вони дуже виснажують організм. Екстракт солодкий. І екстракт м'яти додали, щоб було приємніше і легше дихати. І, звичайно, це таблеточки Бронхофлор, які нам дуже допомогли якраз вивести мокротиння, весь цей кашель, а ще й сироп від кашлю. Це улюблений такий взагалі засіб. Я це все вам рекомендую. Як ми це пили? Ми це пили вранці, з водичкою, крапаючи водичку просто в скляночку. А ще було так, що ми просто крапали на ложечку і запивали швиденько теплою водою. Пили це вранці і пили це протягом дня разів 5, потім 4, а потім 3. І зараз п'ємо вранці і ввечері, але все-таки підтримуємо свій імунітет. Хочу сказати для всіх мам, для батьків, покращуйте своє здоров'я, підтримуйте свій імунітет. І саме натуральна продукція, вона найкраща для нашого організму, а тим паче для діток.